як, напевне, всі вже знають, історія сучасної України почалася з розпаду Радянського Союзу 1991 року. І була така ж сама історія. В Україні залишилося багато марок Радянського Союзу. І треба було вирішувати, що з ними робити і як робити поштові відправлення. І тому, так же, як і у марках першої української держави, так і після розпаду Радянського Союзу на марках було зроблено надрук. Надрук тризуба Святого Володимира, і ці марки стали першими українськими марками поштовими, які використовувалися на поштових відправленнях. Тут ми бачимо три таких марки, але їх значно більше, бо марки були різні. І саме використовувалися марки радянських стандартних випусків.